Доброго ранку, Україну! Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. І сьогодні ми будемо обговорювати найактуальніші теми понеділка. Зокрема, сьогодні у мене в гостях Валерій Шевельов, це гонщик. Ви займаєтеся перегонами і, відповідно, можна здогадатися, що будемо обговорювати резонансне ДТП, яке сталося у Харкові. Зокрема, винуватиці цього ДТП Олені Зайцевій. Вона зараз знаходиться під вартою 60 діб без права внесення застави. Валерію, розкажіть, будь ласка, ваше бачення цього ДТП. Ви як професіонал у цій справі, що ви можете сказати з цього приводу? Ну, во-первых, я думаю, что уже много всего увидели по Фейсбуку, много людей высказалось на эту тему. Автомобиль Lexus с превышением двигается по оживленной улице вечером в Харькове, проезжая на запрещенный сигнал светофора. Перпендикулярно выезжает Touareg, который едет, скорее всего, раньше, стартует на желтый. Они встречаются посередине перекрестка. Тобто, ваша думка, насправді є доля вини частина на водієві Туарегу? Ну, меня брали некоторые комментарии, и мы разбирали детально видео, и можно увидеть, что водитель Туарега стартует на желтый. В моей жизни была такая же ситуация. Я был на месте водителя Lexus, просто удар был чуть-чуть не такой силы, он был небольшой, но я, проезжая уже на желтый, столкнулся с водителем, который выезжал точно так же, как водитель Туарега, и он точно так же стартанул на желтый. То есть, грубо говоря, желтый у нас запрещающий сигнал светофора, но человек выезжает чуть-чуть раньше, не дает закончить маневр Лексусу, который двигается, понятное дело, с большой скоростью, понятное дело, нарушает, но этого всего могло бы не случиться. Поэтому водитель Туарега, по моему мнению, с меншою долею вини, но теж виноват. Як ви вважаєте, чи була можливість у водіїв і Туарегу, і Лексуса якось зарадити цій ситуації, не допустити? Чи можливо було, я не знаю, гальмувати, будь-що? Ну, у водителя Туарега, как я понял с некоторых слов моих приятелей из города Харькова, была ограниченная видимость, и ему сложно было увидеть несущуюся машину с правой стороны. Другое дело, что если ты принимаешь решение не останавливаться уже когда загорается желтый, ты должен понимать, что в любой момент может выехать машина. Так вот, когда ты двигаешься со скоростью 60 км в час, приблизительно твой тормозной путь 20 метров. А когда ты двигаешься со скоростью 120 км в час, что является в 2 раза выше нормы, я думаю, что Lexus ехал 100-120. По тому видео, которое я увидел, это по моему мнению. Я думаю, что дальше экспертиза покажет. Но по моему мнению, это 100-120 км в час. Так вот, тормозной путь не в 2 раза длиннее, а в 4. Если 4 умножить на 20, вы получите 80 метров. Так вот, можете себе представить, водитель Лексуса увидел, что кто-то выезжает, у него до полной остановки 80 метров. Плюс метры, которые он проедет до принятия решения, до нажатия на педали тормоз. То есть очень сложная ситуация. Можно было пробовать останавливаться, можно было пробовать отруливать, но я думаю, что неизбежно была бы авария. Добре, а якщо, знову ж таки, зараз тривають розмови, навіть не тривають розмови, це цілком логічно, що зараз тривають експертизи, зокрема і технічна. На вашу думку, чи можливо таке, що це є провиною несправності автомобіля, я не знаю, відмовили гальма чи щось таке? Чи неможливо, судячи з того, що ми бачимо, навіть просто отак от, як звичайна людина у соцмережі, неможливо такого допустити? Я взрослый, я в эти сказки не очень верю, потому что я видел предыдущую камеру, я видел, как машина даже не пробовала останавливаться, а увеличивала скорость на некоторых участках. То есть мы разбирали камеру, которая находится за 2, если не ошибаюсь, квартала, где ехал Lexus. Ну, плюс мы же смотрим на автомобили достаточно новые, у которых такое редко происходит. Ну, все может быть, но я не очень в это верю. Мне это больше похоже на неправду. Вот с этой камеры мы
Вот если вы с этой камеры посмотрите, то видно, что в определенные моменты у Lexus загораются стопы, и в некоторые моменты газ открывается, ну, нажимается педаль газа. То есть она замедляется, увеличивает свой ход. Поэтому я думаю, что у Lexus никаких проблем не было. Ну, соответственно, Touareg, водитель Touareg, который достаточно бодро разгоняется со светофора, ну, какие у него могут быть проблемы? Добре, ви сказали, ви зауважили про те, що у вас була така подібна ситуація. Ви були на місці водія Лексуса. Да, удар просто був не сильний. Так, але от що добре, якщо ти розумієш, наприклад, якщо це навіть з технічних причин відбувається, ти розумієш, що в тебе відмовили гальма. Чи можливо щось робити у цій ситуації, аби знову ж таки не допустити такої трагедії? Можливо, якось водієві зарадити? Ну, можно пробовать в каждой определенной... То есть тяжело ответить на этот вопрос, но в каждой определенной ситуации можно пробовать минимизировать ущерб. А что ты будешь делать, это уже на усмотрение водителя. То есть я в этой ситуации... Ну, у нас скорости чуть другие были. Я не так быстро ехал. И останавливался до последнего и потом пытался уворачиваться от машины, которая точно так же, как водитель Touareg, по моему мнению, поехала раньше на желтый. То есть я бы успел закончить этот маневр. Я периферическим зрением увидел, пытался останавливаться и до последнего от него отруливал, поэтому контакт был минимальный. Як вам здається, от ваша особиста позиція, у випадку з Оленою Зайцевою, це минеться, чи все ж таки вона понесе відповідальність, і якщо так, то яку саме? Это та тема, на которую я не очень хочу дискутировать, то есть это не мое дело. Я не знаю, у нас в стране бывает всякое, то есть были же разные случаи, когда люди уходили от каких-то наказаний. Поэтому ну, резонанс такой, что вряд ли уже можно это дело замять или уйти от этого. То есть, по моему мнению, доведут дело до конца. Ну, по крайней мере, в этот раз. А вообще, я думаю, что это не та тема, на которую можно... Ну, не та тема, про которую можно долго говорить. Я думаю, что камеры, ограничения скорости – это та тема, которая более важнее для того, чтобы в будущем такого не происходило. Ми обов'язково повернемось до цієї теми про камери обмеження швидкості. А зараз у нас є на зв'язку юрист Валентин Степ'юк. Пане Валентине, ви нас чуєте? Так, доброго ранку. Доброго ранку. Ми дякуємо вам, що ви долучилися до нашої розмови. Обговорюємо вкотре ситуацію, що склалася у Харкові. Це резонансне ДТП. Зокрема, цікавлять останні повідомлення у ЗМІ про те, що нібито у Олени Зайцевої були виявлені опіати у крові під час аналізів. Ваша думка, як ви вважаєте, чи є це, можливо, якимось намаганням, так би мовити, відмазати Олену Зайцеву від цієї справи, аргументуючи це тим, що вона була під дією ліків? Перепрошую, що зробити? Відмазати? Так, ну, грубо кажучи, якось її виправдати і знайти пом'якшуючу обставину, яка її виправдає. Ні, ну яку це моя позицію сторона захисту, зрозуміло, ну. І вона має яку займати своїм питанням, чи вони там дійсно були знайдені, чи вони там якось фальсифіковані ці аналізи. Якщо це були справжні аналізи, значить вони там треба зміти, наскільки вплинули чи не вплинули ці опіати на здатність водія реагувати на ситуацію, на конкретний той час. Забувайте, що експрес-тест нічого не впливає. Ну, можливо, там і були якісь речовини, але вони вплинули на стан водія. Треба розбиратися, без експертизи не скажеш. Добре, як ви вважаєте, ну, ваш прогноз, от, що буде з цією ситуацією, з цією справою? Ну, зрозумійте, як задавати прогноз? Ми нічого не знаємо. Ми бачили тільки голослівну заяву народного депутата, ось, який сам бачив тільки наслідки, нічому не розібрався. Ми не знаємо, як працювали світлофори, ми не знаємо, хто на який сигнал світлофора поїхав.
Даних слідства про це нема. У нас є тільки заяви, скажімо так, піар-менеджера Міністерства внутрішніх справ. Про що ми можемо говорити, чим справа закінчиться? На сьогоднішній день ми досить емоційно, скажімо, суд взяв під варту особу, яка вже безпосередньо збивала людей. Причому дійсно не зрозуміло, наскільки вона чи не вона іншого учасника ДТП. Тому про що можемо говорити, чим справа закінчиться? Треба зрозуміти справжній стан речей, а потім вже визначатись із тим, взагалі, як би мала ця справа вирішити. Добре, ви, як юрист, який має досвід, в принципі, у таких справах, як вам здається, що потрібно робити, аби дійсно якось вдосконалити, можливо, правила дорожнього руху, відповідальність за це? Має бути щось змінено на законодавчому рівні, аби цього не повторювалося? Зрозумійте, у нас, ми явно обговорюємо тему не в тій площині. З законодавством у нас більш-менш все нормально. У нас якраз найгірша ситуація з виконанням законодавства. І, наприклад, у нас введена була так звана нова поліція, яка фактично це був черговий крок до депрофесіоналізації роботи поліцейських. Тобто в патрульній поліції було поєднано дві функції – патрульно-постової служби і дорожньо-постової служби. В результаті вони не знають професійної роботи ні тої служби. Відповідно, нам спочатку треба покращувати і дійсно професіоналізувати роботу поліцейських, а потім вже можна казати, це те, що можна зробити і без зміни законодавства. По-перше, розумієте, треба ж розуміти, які ставляться їм задачі. Якщо їм ставляться задачі просто кількість адмінпротоколів, так вони отримують, скажімо, і на виході результат, кількість адмінпротоколів, замість того, щоб ставити задачі там, зменшення смертності чи травматичності на дорогах. І від цього потрібно вимірювати наслідки їхньої роботи, а не по якимось формальним ознакам. Тобто ви вважаєте роботу поліції неефективною, правильно я розумію? Я вважаю, що на сьогоднішній день, як Державтоінспекція, так і в новому форматі ця патрульна поліція абсолютно ніяк не впливає, на жаль, на стан якихось безпеки на дорогах. На жаль. Тому що і як тоді, так і зараз їм ставились невірні задачі. Добре. Пане Валентине, тоді виникає наступне запитання. Воно стосується жертв, кількості жертв. Тобто є загиблі, є постраждалі. Чи буде впливати на кваліфікацію під час в ході слідства, якщо у випадку стан постраждалих погіршиться? Тобто вже є відомості про 3 людей, які знаходяться в стадії медикаментозного сну і так далі? Я вас почув. На кваліфікацію це жодним чином, тому що це і так максимально тяжка кваліфікація, коли загибло 2 і більших людей. Тобто, якщо загинуло більше 2 людей, там вже не залежить від того, скільки там 3, 4, 110 людей, вже на кваліфікацію не впливає. Добре, власне, ми вас почули, пане Валентине, дуже ми вам дякуємо за вашу думку. На все добре. Прошу, на все добре. Ми почули, знову ж таки, думку юриста. Ваша думка, що ви можете сказати? Чи вважаєте ви дійсно, що, наприклад, дії поліції і зараз патрульної служби, вони недостатньо кваліфіковані? Как водитель, и по тем моментам общения, которые у меня были, да, есть такой момент, что чувствуется отличие между тем, что было, но... А в чому ця різниця полягає? Я не знаю, что поменялось у них по квалификации, я в этом не разбираюсь. Но очень много людей чуть-чуть по-другому себя стали вести. И считают, что так можно себя вести с полицейскими. То есть, грубо говоря, в Германии или там, в Австрии, где я был, у нас были общения с полицейскими, мы бы просто
нас бы просто посадили бы, сразу отвезли бы, и все бы на этом закончилось. Просто наручники одели. А у нас люди считают, что так можно общаться и так далее. Эти все моменты потом влияют на то, что кто-то может нарушать правила дорожного движения, он считает, что можно хамить и так далее. Раньше это было, но этого было меньше. Что у них поменялось, я не знаю. Это то, с чем я согласен. С человеком, с которым мы только что слушали. По поводу светофора, то видео, которое мы разбирали, у меня нет вопросов. То есть, как закончится, я не знаю, я не юрист, я понимаю, что можно все вывернуть, развернуть и так далее. Но если вы посмотрите видео, все четко видно. И один, и второй человек нарушает. Мне видно. Может быть, я не прав. Може бути. Добре, а скажіть, ви як досвідчений водій, які, можливо, методи, засоби, до яких треба вдаватися, аби виховати правильну культуру, я не знаю, ну це має бути у школах, у автошколах чи як? Як зарадити цьому, принаймні, на моменті навчання, можливо? Я думаю, что у нас проблема первая, это то, что в нашей стране можно приобрести права. Я являюсь владельцем одного учреждения, которое обучает людей. У нас очень много людей, которым подарили права, они приходят учиться. Если они понимают ответственность, которую они несут, они приходят к нам и учатся там, качественно ездить, потому что они понимают, какая ответственность на них. Но сколько людей, которые этого не делают, это первый момент. То есть все учебные учреждения, которые у нас есть, мы говорим про обычные школы, большинство этих людей сами не умеют ездить, но они обучают. Второй момент. Есть опыт западных стран, той же Германии, я не знаю, дальше, Италия. Вы когда туда заезжаете, всем все равно, кто вы, что вы нарушили, будьте добры. Вот штрафы, причем штрафы такие, которые бьют не только с нашими зарплатами, а и с их тоже. Там никто не нарушает, ты всегда контролируешь. Я себя словил на мысли, что проезжая Европу, я очень часто смотрю, какая у меня скорость. Я этого не делаю в Киеве или в Украине. То есть я еду так, как у меня по ощущениям. Вот как у меня по ощущениям, так я и еду. А в Европе я слежу за скоростным режимом, то есть я смотрю, сколько я еду, останавливаю себя и так далее. Почему такая разница? Потому что ты понимаешь, что тебя просто накажут, и по-другому не может быть. Вот этих два момента при сдаче прав и при езде, и при ответственности на дорогах общего пользования. И если это будет меняться, то я думаю, что у нас будет мало таких случаев, которые произошел в Харькове. Ви, зокрема, згадали про камери, які стежать за швидкістю. Розкажіть детальніше, що ви мали на увазі, зокрема, і як це має вплинути на вирішення цієї проблеми? Есть скоростной режим, какое-то ограничение. То есть, допустим, у меня был штраф, выписанный во Франкфурте, по-моему. Участок дороги, где ограничение стоит 50. Или 50, или даже 40. Я забываю остановиться, меня фотографируют, все. Мне выписывают штраф, я его должен оплатить и так далее. Почему у нас этого нет? Какую нормативную базу надо подготовить тем людям, которые имеют к этому отношение? Почему нельзя сделать, я не понимаю. То есть мне удобно ездить так, как я сейчас езжу в Киеве. И не только в Киеве. Но я понимаю, что правильно, чтобы тебя сфотографировали, и все, и ты получил штраф. И ты не смог это, как раньше было, быстро оспорить в суде, номерные знаки, перевешивалось. Ну, то есть разные истории я знаю, когда у нас камеры были и пытались фотографировать, и хотели заставить людей ездить с правильным скоростным режимом. То есть я думаю, что все равно к этому надо прийти. То есть, часть 90% да, ведет себя ответственно, или 80%. 5-10 ведут себя неответственно, и все начинают так ездить. То есть я, например, могу сказать, что я не езжу в том скоростном режиме, который надо. Но я понимаю ответственность. Хотя по-хорошему я тоже должен ездить 60 км в час. Если вы поедете по центральным улицам, проспектам Киева, вы увидите средняя скорость 80 км в час. Добре. Пане Валерію, ми вам дякуємо за вашу думку, за те, що ви сказали нам сьогодні в ефірі. Тему ДТП ми обговорили вже за декілька хвилин. Ми повертаємося у студію і продовжимо говорити про актуальне. Дочекайтеся.